welcome to Iceland and Kópavogur. Вітаю вас в Ісландії. How do you like Iceland? І вам подобається Ісландія? Як ви знайшли нашу країну? Ну і ваша країна дуже подобається, і в вашій країні, якщо стосується це мене, то я вже не перший раз, четвертий раз тут. Тому... We definitely like your country, and if it comes to me, it's been my fourth time I've been here, so I definitely like it. Good. So 1 week from the match in Kharkiv, how has it been? Are all the players fit and available? And what are your aims and expectations for the match? Що ж, пройшов тиждень з минулого матчу в Харкові з нашою командою. І питання, чи всі гравчині вони в формі, чи всі вони здраві, чи всі вони готові? І які ваші очікування і цілі на завтрашній матч? Так, зовсім недавно відбувся матч у нас в Харкові, але після домашньої гри з Брейдабліком ми мали ще гру чемпіонату України, де ми зіграли 13 числа, тому нас не так багато, але команда готова, відновилася, і ми дуже в очікуванні завтрашнього матчу. Дуже хочемо перемогти і забити гол. Yes, recently we have a match in Kharkiv home, and we expecting a good match here. And at the same time, we have a national championship right now. And on the 13th of November, we had a match, and our inner championship. But we have an aim, and we aim at winning here or scoring at least. To score a goal. Score a goal, yeah. And to break, it's the, and maybe for the player then a follow-up question in that, to have already 1 point on the table, is that a stress-releasing thing, or does that give your team more confidence that you can achieve more or bigger goals, scoring goals and getting more points? Is it a question? Yeah. Це питання до гравчині. Ви хочете забити принаймні 1 гол, і чи це є для вас великим стресом, чи це є великою мотивацією для вас? Як ви оцінюєте? Звичайно, нам завжди хочеться забити гол і не один. Звичайно, хочеться забити гол і не один. Нема ніякого у нас стресу, ми в чудовому настрою приїхали, тому якщо ми завтра вийдемо один за одною грати, заряджені, змотивовані, тому у нас все вийде, я думаю, ми зможемо перемогти. It's not stressful for us, and we feel ready for the game, and we expected to score a goal, not just one, but maybe more, and win. And we are motivated enough and really ready to give a good game. Yeah, to rock and roll. It's good. Different surface. Of course, you played on grass in Kharkiv. Now it's artificial. I presume you are used to artificial. Do you think it changed anything in the match for the coach? Це питання для тренера. Скажіть, будь ласка, чи це є великим викликом для вас, бо ви граєте на іншому покритті вдома, чи це штучне покриття є викликом для вас, для вашої команди? Так, ми розуміємо, що завтрашній матч буде відрізнятися від того матчу, який був у Харкові. Ми це прекрасно розуміємо, і ми також бачили, що команда Брейдаблік має дуже хороших гравців і всередині поля, і на флангах. В них дуже швидкі молоді дівчата, і ми розуміємо, що на штучному покритті буде зовсім інша гра. Але ми також після матчу нашого першого в Харкові також перейшли на штучне покриття.
і готувалися вже. Ми розуміли, що ми будемо грати на штучному покритті. Звичайно, що нам хочеться забити, тому що я не можу сказати, що у нас якийсь стрес, ми дуже переживаємо з цього приводу. Ні. Для нас це досвід, і ми хочемо спробувати зробити крок вперед. І якщо ми завтра вийде в нас забити гол, то, звичайно, що для нас це буде крок вперед. It's not as stressful, it's not a big challenge for us, because after the last game in Kharkiv, we moved to an artificial field as well. Surface, so it's not a big deal for us, and we feel ready for the match. Of course, we understand that Bredablik is a very good team, and they have very fast young ladies and players, so we know how they play, and we feel ready. And so for us, it's in any case, it's an experience, and if we score a goal, it will be for us an experience, good experience. As you mentioned, Bredablik has quick players. Is there anything special in the Bredablik team that you feel that you need to be prepared for to lock them in or prevent them from scoring a goal, or have you any? Do you have good ideas how to open them up? Ви самі згадали, що в нашій команді є швидкі гравчині. Чи ви готові до того, щоб їх стримувати, для того, щоб вони не забили вам гол? Чи є у вас якась стратегія, тактика, як цьому запобігти? В нашій команді теж є швидкі гравці, тому я думаю, команді Bredablik також треба буде подумати, як наших гравців стримати. А так, звичайно, ми готові до гри, і дві команди приблизно однакового рівня. Yes, of course, we are ready, and we would like to tell you that we also have very fast young ladies players too. So you need to be ready how to prevent our players to score a goal. So we feel we are ready and definitely excited to be here to play. That's good. Well, I'll think that from the Bredablik coaches also that they intend to score goals. So we obviously are looking for a goal feast tomorrow, and so but basically I think we don't keep you any longer. Thanks for attending, and good luck in the match tomorrow. Ми вдячні вам, що ви прийшли. Ми також розуміємо, що наша команда Bredablik, вони готові до завтрашньої гри. Тому ми сподіваємось бачити велику кількість голів з вашого боку, з нашого боку. Це буде щось феєричне. І не будемо вас затримувати довше, бо вам треба відпочити. І ми сподіваємось побачити гарну гру завтра. Дякую. Thanks.